Ми сиділи, почали стукати. Ми кажемо Сергію: «Господи, тільки відкрий, щоб ну не застрелили». А це було ну дуже страшно їх, звісно, чекати, коли вони до тебе зайдуть, ще й з автоматом на тебе. Ну він сюди спочатку перезарядив його, спустився, шторку дулом так хоп, відкрив, а я отут сиділа під стінкою. І такі: «Виходіть, блін, а мене паніка, ми всі підняли руки, ми давай всі плакати, просто отак колоти тебе». Вони нас сюди вивели. І цей мама каже, що там діти, каже, ну не йдіть, не лякайте їх, типа. Каже, що ж ви ще ну, це ми безоружні, типа, що ви каже, перезарядили той автомат. І типа, я кажу, що ви тут шукаєте? Каже, нацистів, от цих, типа, бандитів. А я кажу, ваш Путін, говорю, мозгами просто тронувся. На Ірпінському мосту погоріли рашисти, і там такі трохи матюки наші, що отак вам буде погань тут усім, що за шквардос оці лежать. І вони знайшли у тебе, да, це відео? Да, і вони знайшли це відео. Півтори години мене з сином тримали на колінах, але, слава Богу, відпустили. Все питали, де нацисти і де Степан Бандера. Кажу, ви що, прикалуєтесь? Кажу, ви хоч історію вчить, кажу, які Бандера? Вони що, сильно умне? А тут аж як бахкало, штукатурка ось осипалася. Вирахували з сином до секунди, скільки нам треба часу, щоб відкрити двері і запустити в хату, щоб заховати дочку. В дивані зробили таку нішу, щоб настелили там, щоб їм м'яко було лежати. Висчитували, скільки треба секунд, щоб заховати, щоб прикрити все, щоб не було заметно нічого. Страшно, звісно, було за дівчат. Не випускали їх з двору нікуди. Отут спала Назар з Настею в ванні, коли бомбили. Ми отут, а я лежала з Женею на полу, і Сергій прибігав сюди, теж падав, і мама сюди. Ну, в цій ванною всіх шість чоловік сиділи і лежали. А як до вашої Ларіси прийшли? Да. Прийшли, там шафа-купе, воно стояло, дергало двері в тому шафі, не могло відкрити, а потім прикладом волив, двері поїхали. Так він здивувався, у нього очі на лоб полізли, що як це, двері на колесиках. Прибрали тут все, картоплю туди здвинули, наклали стілажі, наклали матраси, одіяла різні. І поміщалось нас тут 11 чоловік. І спали тут, і днювали, сиділи тут, їжа стояла. Да, страшно згадати, звісно, не дай Господь. Але погрібець крепкий, дід робив на совість. Ви знаєте, вони якось не реагували, не спокійні були. Вони сиділи, гуляли в Уно, в карти. Вони якось навіть, я так поняла, що вони не поняли, що це було. Мені було страшніше, ніж їм. В нашому селі був один чоловік, молодий мужчина Сергій. Він блаженець з дитинства і прислужував в церкві. Дуже добрий був, ну, як всі такі дітки. І от перший ж день, коли заходили рашисти, техніка, вони стріляли по всьому. Воно, бідне, не знало, куди воно йде. Він просто йшов, йому було цікаво, він йшов здороватися з ними. І вони його, в нього вистрілили з танка.